Друзі, усім привіт! Мене звати Анна Понежда. Підключаємось, будь ласка, до ефіру. Напишіть у свої командні чати, що ми вже будемо починати. Що є ще буквально хвилинка, щоб приєднатися і першими почути про нашу нову вражаючу лінійку «Культ», з якою ми сьогодні будемо знайомитись. Це наш новий догляд для волосся, і я би сказала, це такий геймченджер, тому що ви, коротше кажучи, самі зрозумієте, чому. Я вам сьогодні розкажу про свій досвід тестування, розкажу про продукти, які у нас заходять, і це буде дійсно наша така культова лінійка «Культ». Тому, будь ласка, хто ще не з нами, напишіть у чати, що ви приєдналися. Це новинки, серія «Культ» – це новинки, які з'являться в продажі вже зовсім скоро, вже з наступного каталогу. І чесно вам скажу, що всі, хто сьогодні дивляться цей ефір онлайн, будуть як ніколи чекати ці продукти. Чому? Тому що в кінці ефіру на вас чекає щось дуже цікаве. Те, що ви точно візьмете в роботу, і повірте, це того варте. Тому моя вам рекомендація – будьте зі мною до самого кінця ефіру. І ще один дуже важливий момент. Сьогодні ваша активність дуже і дуже важлива. Чому? Тому що будуть топ-3 найактивніші учасники, які отримують новинку в подарунок. І це реально вау-подарунок. Я впевнена, що кожна з вас зараз подумала: хочу, щоб це була я. І тут все залежить дійсно тільки від вас, тому пишіть у чаті, ставте сердечки, вподобайки, вогники, поставте лайк цьому ефіру також обов'язково, будьте активними, і в кінці ми визначимо переможців. Модератор визначить, напише топ-3 найактивніших, і ми обов'язково продублюємо інформацію по чатах. Тож, давайте починати. Знаєте, коли після салону є таке відчуття, що ти не можеш перестати торкатися свого волосся, коли воно живе, коли воно блищить, слухняне, і ти ловиш себе на думці, що хочеться так щодня. От чесно, я довго шукала догляд, який дасть ось цей ефект не лише там раз на місяць, так, а кожного дня, після кожного миття голови. І сьогодні я покажу вам серію, яка дала мені саме це відчуття. Це «Культ». Дівчата, скажіть мені, скільки баночок для волосся у вас було? Скільки разів ви думали, ну, ось цей точно буде класний? А по факту або пересушує, або обтяжує, або ефект є, але тільки в день миття, або найгірше, що ніби і не погано виглядає волосся, але воно не виглядає вау. Ось оцього вау нам завжди не вистачає. І от що я зрозуміла. Проблема не в нашому волоссі. І не в тому, що ми робимо щось не так. Проблема в тому, що догляд часто не закриває реальну потребу. Бо волосся – це не просто про сухе чи про жирне. Волосся, воно живе, воно змінюється, воно реагує, і йому потрібен не один універсальний продукт. І не один продукт, який ми повторюємо завжди. Волоссю потрібна правильна система догляду. І ось тут для мене стався переломний момент. Знаєте, ми довго працювали над формулою, над формулами для продуктів «Культ». І коли в результаті мені прийшов зразок продуктів на тестування, я вперше спробувала «Культ».
І це перший раз, коли я відчула, мені не потрібно підлаштовуватись під догляд. Тут догляд підлаштовується під мене. Це система, яка реально враховує стан волосся і працює з ним. Працює м'яко, але дуже ефективно. Отже, друзі, я тестувала зволожуючу лінійку. Це шампунь, маска та бальзам. І скажу вам чесно, я не очікувала такого результату. Бо зазвичай як ти пробуєш новий продукт і думаєш, ну окей, нормально. Але тут було інакше. Вже під час миття я відчула, що волосся інше. Воно м'яке, гладше і, головне, живе. Знаєте, дівчат, це реально інший рівень догляду. От просто повірте, ви коли спробуєте, ви зрозумієте, про що я вам скажу. І я вам скажу більше, ви захочете користуватись тільки цим. Ви не захочете користуватись більше іншими засобами. Бо тут реально фантастичний ефект, який ви одразу відчуєте, і його одразу побачують оточуючі. Волосся оживає, воно світиться здоров'ям, і воно нереально приємне на дотик. Так, добре, давайте я вам розкажу про кожен засіб, який протестувала. Отже, шампунь. Шампунь, він делікатно очищує шкіру голови. Він очищує саму волосину, очищує від пилу, від себуму, який ми гребінцем спускаємо по волосю, так, від засобів, які ми наносили після останнього миття голови. Що важливо на етапі миття шампунем, він не робить з волосся паклю. Знаєте, коли якийсь недорогий шампунь, в якому багато сульфатів, нічим не пом'якшених і так далі, ти тільки помив волосся шампунем, а в тебе вже скомкане, сплутане ось такий комок, і воно вже як пакля, і ти далі вже не знаєш, що з ним робити і як його спасати. Так ось тут такого немає. Я нагадую, що шампунем, друзі, ми завжди промиваємо волосся двічі. І це не є маркетинговий хід, знаєте, щоб наступну баночку ви купили вдвічі швидше. Так, бо перше намилювання видаляє поверхневий бруд, видаляє пил і надлишки стайлінгу, якщо він був. А вже друге миття волосся, воно глибоко очищує шкіру голови від себуму і таким чином дозволяє проникати активам глибше і діяти ефективно, що забезпечить нам довготривалішу свіжість. І ще, коли наносите другий раз шампунь, ви вспінили його і потримайте його хоча б 2 хвилинки. І тільки потім змивайте. Знову-таки дайте йому попрацювати. Дайте попрацювати цим активам, якими ми наситили наші формули. Також я нагадую, що шампунь ми наносимо лише на шкіру голови. Ми не наносимо його на волосяне полотно. Бо коли ми змиваємо, воно стікає разом з водою, така піна стікає по волосяному полотні, і цього вже достатньо. Звичайно, якщо ми не говоримо про якісь екстраординарні випадки, коли в нас було весілля чи щось таке, нас вкладали в салоні, напшикували лаку, так, чи там купа стайлінгових засобів, у нас таке задерев'яніла зачіска на голові, тоді, звичайно, нам потрібно глибоке очищення, тоді це зовсім інша розмова. Якщо ми говоримо про щоденне, регулярне гігієну, то ми піною шампуні ми миємо лише шкіру голови. І потім, коли воно спускається вже з водичкою, воно промиває і нашу довжину. Так, далі йдемо.
Далі в нас маска. Дівчат, на цьому етапі відбувається магія. Волосся максимально наповнюється вологою і глибоко живиться. Взагалі, що таке маска? Це продукт, задача якого через очищені і відкриті шампунем лусочки кутикули доставити до внутрішнього шару волосяного стрижня, до кортексу, активи, поживні речовини і все корисне, що ми закладаємо у формулу. Тому пам'ятайте, якщо ми хочемо попрацювати саме з міцністю волосини, з її еластичністю, з її пружністю, з наповненістю зсередини, ми це робимо саме через маску, бо тільки вона працює на глибокому рівні. Про ефект від маски я розкажу трошки далі. Наступне – це бальзам. Зволожуючий бальзам. Він закриває лусочки кутикули, підняті шампунем, він зволожує, він живить, він розгладжує пасма, він полегшує розчісування та створює таку ніби захисну плівочку, щоб запобігти знову-таки ламкості, сухості волосини, тобто він працює з візуальною текстурою волосся. Ось коли ви змиваєте бальзам, у вас вже волосся, воно таке вже як розсипається. Так, воно ще мокре, ви водою змиваєте, воно мокре, але вже волосинка відділена від волосинки. Розумієте? І я нагадую, що, дівчат, коли ми наносимо продукт, який має працювати з довжиною, це стосується і бальзаму, і маски, ми його обов'язково прочісуємо розчіскою з рідкими зубцями. Це може бути ось така спеціальна, так, щіточка масажна, це можуть бути там, ваші щітки. Так? Головне, щоб це не був просто пластиковий гребінець з дуже густими зубчиками. Так? Це обов'язково. Для чого? Для того, щоб розрівняти, розділити волосся, волосинку від волосинки, і пронести ваш засіб, тобто маску або бальзам, по всій довжині волотна. Так? Волосяного полотна. По всій довжині, щоб ваша маска і бальзам лягли. Тому що коли ми змили волосся, шампунь з волосся, так, воно мокре, але воно таке ніби трохи... Воно тримається кучі, так? Воно разом. І коли ми наносимо бальзам, ми думаємо, що ми його рознесли, а воно лягло тут і десь отут. Воно не лягло по всій довжині кожної волосинки, а нам потрібно його рознести. Так, і ми нанесли, прочесали і надягли поліетиленову шапочку. Ось таку шапочку надягли і носимо цю шапочку стільки хвилин, скільки вказано на етикетці кожного конкретного засобу. Можемо ще замотати шампунем. Замотати рушничком. Якщо він буде теплий, буде взагалі чудово. Далі ми знімаємо поліетиленову шапочку, ми змиваємо засіб, якщо це маска, ми наносимо бальзам, так само потім змиваємо. І все. І переходимо, промокуємо рушничком знову, підсушимо. І далі переходимо до сушіння феном. А зараз розкажу вам, як обіцяла, про ефект. Взагалі, ефект, який мене вразив, саме вразив, я була вражена, я отримала якраз, коли сушила волосся феном. Знаєте, загалом, як побачити, наскільки зволожена волосина? Ну, от, експерти кажуть, взагалі, да, як побачити, що наша волосина наповнена вологою. Друзі, наповнена волосина, вона сушиться майже вдвічі довше, аніж пересушена волосина.
Я, чесно кажучи, була у шоці, коли я вперше протестувала, а я ж кажу, я одразу тестувала 3 продукти: зволожуючий шампунь, зволожуючу маску і зволожуючий бальзам. Все витримала, скільки треба було, масочку витримала, скільки потрібно, бальзам витримала, змила, перейшла до сушіння, і я не можу зрозуміти. Я сушу, а воно не сушиться, а воно ніби ще вологе, а воно ніби мокре. Причому я сушу на режимі фену, на такому, як зазвичай, тобто не на мінімальному. Я спочатку не зрозуміла, що відбувається, а потім як зрозуміла, а потім до мене дійшло, що моє волосся дійсно тепер зволожене. Розумієте, що воно наситилось вологою, лусочки відкрились, ми наситили їх вологою, лусочки бальзамом закрили, і все. І волосся наповнене, розумієте? І воно сушиться набагато довше, аніж зазвичай. Ви коли будете тестувати, пробувати зволожуючу лінійку, обов'язково зафіксуйте собі також цей момент. Ну, для мене це було шоком, чесно. Ось, тому такі, ага, і ще я забула сказати момент, дівчата, коли ви змиваєте самий останній продукт, це у нас бальзам для волосся, тобто якщо ми маску цього разу, наприклад, не робимо, в нас шампунь і бальзам, так? Коли ми змиваємо бальзам, загалом якою водою ми користуємось? Що для миття шампунем, що для змиття бальзаму? Теплою. Ми ніколи для миття голови не використовуємо гарячу воду. Ніколи. Гаряча вода пересушує, гаряча вода посилює себовиділення. Якщо шкіра голови роздратована, вона ще більше роздратує її, гаряча вода. Так? Ми використовуємо теплу воду. І ми не використовуємо холодну воду. Чому? Тому що холодна вода, по-перше, звужує капіляри, вони скорочуються, і ваш активний кровообіг для того, щоб наситити і шкіру голови також речовинами, не відбувається. Це перше. І друге, коли ми змиваємо шампунь або ми змиваємо бальзам, то холодна вода нижче кімнатної температури, вона не змиває поверхнево активні речовини, пари. Так, вони не змиваються холодною водою. Тому ми змиваємо бальзам теплою водою, і коли ми вже змили, я включаю холодну, прям льодяну воду і з полоскою довжину. Чому? Щоб ще більше, щоб максимально закрити кутикулу, щоб оці лусочки абсолютно були закриті. Розумієте? Холодна вода, вона їх іще більше запечатує. Ось, і потім уже промокуємо рушничком і потім переходимо до сушіння. Це такий важливий лайфхак. Користуйтесь, не дякуйте. Так, йдемо далі. Це був мій досвід тестування саме зволожуючої лінійки Культ. А зараз давайте повернемось до огляду всіх продуктів. Отже, шампуні. Ви вже зрозуміли, що це не просто очищення, це шампунь, це вже догляд. Навіть на цьому етапі ми вже доглядаємо і за шкірою голови, і за волоссям. Отже, зволожуючий шампунь, коли волосся сухе, можливо, навіть тьмяне, коли зволожуючий шампунь, він не пересушує, він навпаки наповнює. Далі, безсульфатний шампунь. Тут у нас підійде для фарбованого волосся, для пошкодженого волосся. Він дуже м'який, але реально відчувається чистота шкіри голови. І балансуючий шампунь, якщо волосся швидко жирніє саме біля коренів. Знаєте, буває, що біля коренів дуже швидко масниться, буквально там день навіть буває, да? А кінчики вони сухі. Ось це якраз буде балансуючий шампунь. Ну, тут навіть можна міняти і балансуючий, і зволожуючий, бо зволожуючий буде доглядати за довжиною більше, а балансуючий буде працювати із себовиділенням. І тут дійсно магія, бо чистота шкіри голови, вона тримається значно довше, бо ми працюємо саме із себорегуляцією.
І найважливіше, що після цих шампунів волосся не скрипить. Немає такого, знаєте, очищення до скрипу. Бо раніше всі думали, що це класно, що це добре, це значить дуже добре очищує, але ж ні. Це змиває поверхневу цю мантію, і тоді волосся не захищене. Так? Воно пересушене виходить і недоглянуте, і по суті, і на вигляд недоглянуте. А тепер уявіть, коли ви наносите кондиціонер, волосся вже дійсно змінюється у вас в руках. Воно настільки стає гладким, що пальці просто сковзають по ньому. Тобто, і коли ви миєте, ви скористались кондиціонером, і ви відчуваєте, як просто скользять пальчики по волосю. Так? І коли ви вже висушили, тим паче волосся м'яке, ніжне, і воно розсипається. Це дуже приємні відчуття. І коли ти просто стоїш перед дзеркалом і думаєш, ого, це вже красиво. Навіть ще до укладки, навіть ще не уклавши волосся. І маски – це вже рівень глибокого догляду, як ми проговорили. Так? Зволожуюча маска – це волосся виглядає живим, наче наповненим зсередини. Відновлююча маска, з нею волосся стає щільнішим, волосся стає міцнішим, сильнішим, я б сказала, так. І знаєте, коли це момент, коли ти дивишся після сушіння на волосся в дзеркало і просто думаєш, так, це воно, моє ідеальне волосся. І давайте чесно, дівчат, що ми хочемо від догляду? Ми ж хочемо не склад, ми хочемо не красиву баночку, ми хочемо результат. Так, і тут він є. Волосся гладке, блискуче, легко розчісується і виглядає доглянутим навіть без укладки. Але найголовніше – це навіть не зовнішній вигляд, це відчуття. Коли ти торкаєшся свого волосся, воно тобі подобається. А головне – це відчувають і бачать і оточуючі люди. Коли ти не переживаєш, як воно виглядає, коли ти впевнена в собі. І от саме це робить цей догляд фаворитом. І якщо коротко, то до догляду з культ – це завжди постійна боротьба з пухнастістю, з сухістю, з неслухняністю волосся, а після – це легкість і волосся виглядає розкішно. І знаєте, що я скажу на завершення? Друзі, це той догляд, який просто варто спробувати усім. Бо є велика ймовірність, величезна ймовірність, що він стане вашим фаворитом. І зараз ідеальний момент. А зараз увага, друзі! Всі, хто до 30 березня включно зробить замовлення від 30 бонусних балів особистого обсягу і оплатить його, вже в наступному періоді зможуть обрати новинку зі знижкою мінус 50%. Тому не відкладайте, спробуйте і відчуйте це на собі. І знаєте, я хочу завершити дуже щиро. Я дійсно впевнена в тому, що кожен, хто спробує культ, залишиться з ним надовго. Бо якість волосся після використання, вона справді приголомшує. Це не просто нормально. Це результат, коли ти дивишся в дзеркало і думаєш, ого, оце моє волосся? Особисто я вже дуже чекаю ці новинки в продажі. І впевнена, що ви також тепер їх чекаєте. А зараз найприємніше. Наш модератор визначає щасливчиків, топ найактивніших у чаті. Давайте їх вітати.
І я з вами прощаюсь ненадовго, бо вже у вівторок ми з вами зустрінемось на формулі успіху 5-го періоду. Ми будемо відкривати новий квартал, а перед цим ми красиво закриємо цей квартал. З такими результатами, які не хочеться повторювати, їх хочеться примножувати, щоб рости далі, щоб заробляти більше і дозволяти собі більше. Згодні? Ну, тоді рухаємось уперед. Всім пока! І пам'ятайте, культ – це не просто догляд, це те, до чого хочеться повертатися знов і знов.